Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. У ці хвилини в Тернопільській обласній бібліотеці для дітей, що на Коперника, 17, працівники книгозбірні презентували коворкінг-студію для дітей та їх батьків. Це така платформа, на якій вони спілкуються разом у єдиному просторі, повідомила заступниця директора бібліотеки Надія Чайківська. За її словами, у студії для дітей та батьків проводитимуть майстер-класи, лекції і розвиваючі ігри. Наразі у студії є 20 настільних ігор. Коворкінг-студія для усієї сім'ї ми вирішили відкрити, тому що побачили проблему, що коли батьки очікують своїх дітей десь чи з якихось гуртків, чи, можливо, десь діти бавляться на майданчику і батькам немає чим зайнятися. Тому ми вирішили, коли діти приходять до нас, батькам також організувати їхнє дозвілля. Тобто ми організували, крім дитячих майданчиків, дорослу зону для батьків. Вони можуть прийти до нас, почитати книжку. У нас є цікава сучасна художня література. У нас є такий і творчий куточок, тобто це можна пограти на піаніно. В нас є пісочна анімація. Крім того, дуже багато пропонуємо настільних ігор для усієї сім'ї, від найменших дітей до дорослих. 50 осіб здали кров в обласному центрі служби крові під час благодійної акції «Донор – це ти». Вона тривала в Тернополі з 1 до 30 вересня. За цей період люди здали 21 літру крові, повідомила завідувачка відділу заготівлі крові обласного центру служби крові Віра Монастирська. За її словами, донорів-учасників перевіряли на наявність 4 вірусів. Для того, щоб стати учасником благодійної акції, потрібно було здати кров, зробити селфі та впродовж місяця опублікувати у соцмережах свої фото із хештегом «Донор – це ти», розповів координатор акції Олег Грушицький. З 1 жовтня в Україні розпочинається призов на строкову військову службу. Про це повідомила офіцерка Тернопільського обласного військового комісаріату Тетяна Лацік. За її словами, цьогоріч до війська з області планують призвати 500 хлопців віком від 20 до 27 років. Вони мають пройти призовну і медичну комісії. Усім юнакам призовного віку розіслані повістки, згідно яких вони повинні з'явитися на свої призовні дільниці до військових комісаріатів, в яких вони перебувають на обліку. Якщо в разі того повістка з якихось певних причин не надійшла, то кожен громадянин призовного віку зобов'язаний 10-денний термін з дня оголошення указу президента з'явитися до свого військового комісаріату, де він перебуває на обліку. Для того, щоб отримати відстрочку або звільнитися від призову на строкову військову службу, потрібно особисто з'явитися в військовий комісаріат та пройти медичний огляд, надати усі медичні документи. Якщо лікарям буде важко визначити степінь придатності до військової служби, таких призовників ми скеруємо в профільні лікувальні заклади районного або обласного рівня. І вже по заключеннях актів досліджень стану здоров'я приймається цією військово-лікарською комісією рішення щодо подальшого призову або звільнення від призову. За словами Тетяни Лацік, відтермінування від призову надається у зв'язку зі станом здоров'я на один рік, також для здобуття освіти і професійної діяльності. Крім того, відтермінування може бути надане тим, у кого є діти до 3 років. Триватиме осінній призов до війська в Україні 3 місяці до 31 грудня, каже Тетяна Лацік. 2 жовтня з 14 до 15 години в області проводитимуть перевірку системи централізованого оповіщення цивільного захисту області. Про це повідомив начальник обласного управління цивільного захисту населення Ігор Лєвінський. За його словами, у цей час включатимуть сирени, також відбуватиметься передача інформації по радіомережі. 350 реконструкторів відтворили бій під Збаразьким замком, який відбувався у 1649 році. Так відзначили 370-ту річницю облоги Збаразького замку і Зборівської битви, повідомив співорганізатор заходу Володимир Чайка. За його словами, реконструкцію бою – це перший етап конкурсу «Малі міста, великі враження» Міністерства культури України. Одним із переможців цього конкурсу став Збараж, вигравши 1 мільйон гривень на реалізацію проекту «70».
700 тисяч виділило Міністерство культури і 300 тисяч – Збаразька міська рада. Бій відтворювали козаки тернопільського Коша, клуби історичної реконструкції з Тернополя «Патріот» і Збаразький гарнізон. Ліцеїсти Збаразького військового коледжу, повідомив Володимир Чайка. Бачив бій Богдан Боденчук. Реконструкція бою розпочинається із наступу українських козаків, які намагаються штурмом захопити Збаразький замок і витіснити польське військо. Учасник реконструкції бою Степан Свистун командує підрозділом польського війська на мурах фортеці, відбиваючи наступ військ Богдана Хмельницького. Стріляв з пушки, мушкета і потім виходив на поле битви. Учасник реконструкції бою Богдан Цимбалюк іде у наступі з козацькою артилерією, яка має завдання знищити позиції польського війська. Це дійсно було дуже важко брати, тому що реально битва за Збараж була не просто під Збаразькою мурою, вона була ще далеко в Луб'янках, де були оборонні мури Збаража на той час. 18-річний Дмитро Остула воює за польську армію. Під мурами замку відбиває атаку українських козаків. Я виконував роль панцирних військ Польщі, а обладунок на мені бахтярка. Його використовували як і поляки, так і татари. Це дуже поширений обладунок, але, на жаль, він був дуже дорогим, тому його собі не кожен міг дозволити. Цей близько 12-13. Ще стьоганка в районі 3 кілограм. Це грубий набитий ватник, який зм'якшує удари. От на спині можете побачити удар. Це мене вдарили по спині під час бою. Віталій Трепіший – воїн татарського війська, яка разом із козаками були союзниками. Та під час бою хан Іслам Гіраєм III віддає наказ зрадити війська Богдана Хмельницького. Сьогодні відтворювали битву, татари були за козаків, але татари зрадили козаків і пішли проти них в наступ. Залишивши коло Збаража кілька полків козаків, які тримали 7 тижнів облогу, Богдан Хмельницький вирушає на зустріч польській армії у зборів, де відбулась фінальна битва. І українські козаки здобули перемогу, розповів заступник директора національного заповідника замки Тернопілля історик Володимир Чайка. На протязі 7 тижнів відбувалася битва, відбувалася сутичка, сталася облога, тому що Хмельницький мав можливість взяти Збараж. Але він розумів, перше, що не треба тратити сил козаків, друге, для того, щоб, якщо він візьме Збараж, то він вирішить питання зразу. А він вирішив, щоб потримати облогу Збаража, для того, щоб виманити польського короля з Польщі, десь його тут на території України розбити. Так і сталося. Загони Богдана Хмельницького в союзі з кримськими татарами налічили більше 100 тисяч. Польські загони, які були тут облочені в Збаразькому замку, було 30 тисяч. Татари зрадили Богдана Хмельницького в Зборові. Подивитись на реконструкцію бою прийшла 1000 глядачів, повідомив начальник Збаразького відділення поліції Віталій Присяжнюк. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Конкурс «Малі міста. Великі враження» Міністерство культури проводить із 2018 року. Його мета – розвиток культурного простору України, посилення інвестиційної та туристичної привабливості місцевостей з населенням до 50 тисяч осіб. Під час другого етапу реалізації проєкту 14 листопада відбудеться відкриття художньої панорами «Битва під Збаражем» 1649 року. Також проведуть всеукраїнську науково-практичну конференцію, повідомив заступник директора Національного заповідника замки Тернопіль Володимир Чайка. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.